Як виїхати за кордон, навіть якщо вас уже мобілізували? Який рід військ поніс найменші втрати на цій війні та як до нього потрапити? Чи пустять вас на м'ясо у 3-й окремій штурмовій бригаді? Ці та інші запитання про мобілізацію зараз. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу «Тера». Підрозділу, який воює з першого дня російсько-української війни, спершу Київський фронт, потім Херсонсько-Миколаївський, потім Запорізький, останній рік у складі 3-ї окремої штурмової бригади під Бахмутом. Навіщо я вам це розповів і до чого це до мобілізації? А до того, що на прикладі нашого підрозділу хочу проілюструвати, що якщо воювати з розумом, якщо воювати професійно, то можна вижити, не бути пораненим і ще й внести суттєвий внесок до перемоги української зброї. Що, власне, ми і робимо і будемо продовжувати робити до перемоги. Значить, тема сьогодні у нас мобілізація. Це буде вже другий ролик про мобілізацію. Перший люди подивилися непогано, позадавали купу запитань, і у мене з'явилося бажання розповісти більш детально про деякі речі. Плюс сказали, що я щось там не договорив, дійсно, не договорив, дорозповім у цьому ролику. Почнемо, мабуть, з того, що не договорив. Як, поїхати за кордон? Розповім я про 3 основні способи, які я знаю. В деяких я краще орієнтуюся, в деяких трохи гірше. Давайте з такого, в чому я орієнтуюсь найгірше, але знаю, що так роблять. Можна, оскільки жінок з України все ще випускають. Я думаю, що так буде і надалі, немає якогось сенсу блокувати кордон для жінок. Перевдягтися в жінку. Можна так зробити. Можна не тільки перевдягтися, можна також звернутися до профільних лікарів. Кажуть, що можна змінити що завгодно – обличчя, розріз очей, навіть стать. Якщо прямо це стоїть настільки гостро і людина готова на все, то це такий спосіб. Я про нього, але є проблема. Я не знаю нікого із знайомих, хто б це практикував. Бачив багато в новинах, що таке роблять, що там якихось вусатих жінок дістають з автівок. Диво перевтілення не спрацювало. На Одещині прикордонники під час перевірки документів звернули увагу на жінку, яка була в сонцезахисних окулярах в темний час доби. Нею виявився чоловік, який намагався виїхати з України. Перед Великоднем він приїхав з-за кордону та хотів повернутися на заробітки. Удавали себе жінку, щоб перетнути кордон. Прикордонники зупинили біля кордону 3 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути межу поза пунктами пропуску. Так хотіли уникнути мобілізації, адже є військовозобов'язаними. Один із чоловіків намагався вдавати із себе жінку, але зрештою зізнався в обмані. На них склали адмінпротокол, а ще на них чекає зустріч із працівниками територіального центру комплектування. Не завжди виходить. Бачите, дуже ризикований спосіб. І при певному, скажімо так, перебігі подій, якщо ви вирішите звернутися до хірурга, то навіть безповоротні. Тому нікого, хто так робить, я особисто не знаю, тому мені дуже важко оцінити ефективність такого методу для перетину кордону України і для того, щоб звідси поїхати. Є другий спосіб. Він уже більш зрозумілий, і я знаю людей, які таким чином виїжджають за кордон України. Це бути волонтером. Тут уже кожен сам вибирає. Я знаю людей, які насправді волонтерять, вони їздять, привозять сюди оптику, привозять сюди дрони, привозять сюди тепловізійне обладнання, привозять сюди автівки, роблять дуже корисну справу, і принаймні тих людей, яких я знаю, вони завжди повертаються. Їдуть на певний час. Що там їх примушує повертатися, я не знаю. Може совість, може виховання людини таке, може їдуть і виникає у них якийсь смуток по батьківщині і бажання повернутися. Але принаймні всіх тих, кого я знаю, всі повертаються. Є люди, які роблять собі підробні такі посвідчення, їдуть, повертаються або не повертаються. Але останнім часом говорять, що цей спосіб став певним чином ризиковий, тому що навіть маючи таке посвідчення, можна, перетинаючи кордон, отримати повістку. Від друзів я такого не чув, щоб таке траплялося, але в новинах про це говорять, і, мабуть, цьому є якась підстава, якщо говорять.
І третій спосіб, мабуть, самий надійний, самий порядний і такий, за який от я особисто можу поручитися. Значить. Причому в цьому способі можна виїхати за кордон, навіть якщо вас мобілізували. Значить, берете, пишете рапорт на командира військової частини, що хочете провести свою відпустку за кордоном. Якщо ви гарно воювали, якщо ви гарно виконували бойові завдання, якщо у вас нормальний командир, він, звичайно, вас відпустить. От на прикладі мого друга з Тери таксиста, нещодавно він повернувся з Канади, де провів свою відпустку. Все чудово у нього вийшло, без жодних питань на кордоні, розпитував його, як це було. Абсолютно з повагою усіх, з ким він перетинався, представників держави, перетнув кордон без ніяких проблем, полетів до Канади, провів час з дружиною та дітьми, але, правда, повернувся назад. Ну, у мене щодо нього сумнівів не було, звичайно, ніяких. От. І так роблять багато військовослужбових. Це реально перевірений спосіб, як провести час за кордоном, як відпочити, як відновитися, як подивитися на якесь інше життя, а це завжди є корисним. Їздити за кордон і дивитися на щось, що відрізняється від того, що у нас, щоб мати більше досвіду. Таких прикладів знаю чимало. Багато друзів користуються таким правом. Правда, всі повертаються. Знову ж таки, що примушує їх повертатися? Може, совість. Може, те, що вони не хочуть покидати тут своїх товаришів, з якими разом служать. Можливо, бажання завершити цю війну до кінця перемогою і уже мати повну свободу переміщення, куди захочуть, їхати, виїжджати, переїжджати, повертатися. Це вже така справа. Тому ось такі 3 способи по виїзду за кордон. Всім раджу третій. В 3-й окремій штурмовій бригаді з цим ні у кого немає проблем. Їдете собі у відпустку за кордон, повертаєтесь назад, потім їдете ще. Абсолютно ніяких проблем ні в кого з цим ніколи не було. Так, тепер давайте поговоримо про друге запитання. Про той рід військ, який по факту, принаймні з тої інформації, якою я зараз володію, несе найменші втрати. Знову ж таки, чому говорю про це під таким кутом? Війна – справа серйозна, тут можна загинути, тут можна отримати поранення, і тому варто аналізувати все це не з точки зору емоцій, точки зору такого, знаєте, як кажуть, серця, а з точки зору прагматизму і холодного розуму. Тому запитання, який підрозділ, верніше, який рід військ несе найменші втрати, це цілком нормальне запитання, яким задаються люди, які бажають піти до війська, або яких мобілізують, яким видали повістку, так вже склалося. З мого особистого досвіду це пілоти і комплекси безпілотних систем. Ну, безпілотчики, коротше кажучи, так? Пілоти Мавіків, Лелек, Фурій, FPV-дронів Камікадзе. При тому, що це є цілком бойова посада. Тобто це не бути поваром, хоча в тому, щоб бути поваром, теж нема нічого поганого. От. Це цілком бойова посада, це підрозділи, які наносять пряме враження. Тобто FPV-дроніст, він власноруч направляє боєприпас в ціль, в танк, в піхоту, в укріплення ворога. Той же пілот Мавіка, який коригує вогонь артилерії, він сам не наносить враження, але, повірте, він є основною причиною, чому ці снаряди попадають, коли вони попадають. От. Виникає питання, як туди потрапити, чи важко туди потрапити, і чи буде важко туди потрапити. Зараз в країні відбувається активне створення таких підрозділів. Дехто отримує роти ударних безпілотників, дехто отримує цілі батальйони ударних безпілотників. І зараз в країні дійсно є дефіцит кадрів військових по цим напрямкам. Зараз, щоб потрапити на цю спеціальність, одне із найважливіших факторів, за яким, принаймні, у нас в 3-й окремій штурмовій бригаді вас будуть відбирати, це ваша вмотивованість. Ви можете навіть не мати жодного сертифікату по проходженню курсів, хоча сертифікат, безумовно, буде конкурентною перевагою. І вам самим буде легше і зрозуміліше, чим ви будете займатися. Але, попри все це, зараз головне – це мотивація. Але все схоже на те, і, до речі, в коментарях до першого відео багато хто написав, планують мобілізувати 500 тисяч чоловік.
але місць в дроністах на всіх не вистачить. І я подумав, дійсно не вистачить. Якщо зараз ми шукаємо, так, то я думаю, що пройде зовсім небагато часу, коли почнеться дуже серйозна конкуренція за такі позиції. І стати дроністом вже буде не так просто. Просто фізично не буде місць. Знову ж таки, повторю свою думку. Ті, хто ініціативний, ті, хто підуть добровольцями, займуть ці місця, отримують, знову ж кажу про прагматичні речі, отримують підвищений шанс на виживання і будуть проходити службу в тому роді військ, який несе найменші втрати за цю кампанію. Принаймні, це такі мої спостереження, це та статистика, якою я володію. Тому для того, щоб потрапити в цей рід військ, вам потрібно якомога швидше приймати рішення. Я всіх вас запрошую в центр рекрутингу 3-ї окремої штурмової бригади. Знову ж таки, повторю інструкцію. Приходите, кажете, я хочу бути дроністом в батальйоні безпілотних систем. Вам там все пояснять, як пройти ВЛК, забезпечать всім необхідним, житлом, якщо у вас є така потребність, така потреба. Далі вам дадуть базовий курс військової справи, далі ви отримаєте спеціальну підготовку вже як дроніст, і потім з вже більш досвідченими товаришами від 2 тижнів до місяця ви виконуєте бойові завдання і стаєте повноцінною бойовою одиницею. Це, повірте, набагато кращий варіант, ніж якщо вас десь силоміць спіймають, притягнуть, тоді не зрозуміло, що з вами буде. Тому я всім раджу контролювати своє життя самостійно, приймати рішення самостійно. На жаль, ніхто із нас не хотів війни. Особисто я не хотів і до останнього дня не вірив, що вона відбудеться. Але вона відбулася, і ми мусимо жити в цих умовах. Знаєте, як от на острові відбулося виверження вулкану. Погано, хто в цьому винен, як так сталося. Але вже треба виживати в тих умовах, які є. Чесно скажу, що в моєму баченні першочергова задача будь-якого бійця – це вижити. Оскільки, якщо він не виживає, то він не може виконати будь-якого бойового завдання. А командир, який дає бойове завдання померти, м'яко кажучи, не є дуже розумним. Принаймні, у нас в 3-й окремій штурмовій я таких завдань ніколи не отримував. Наше завдання, навпаки, треба знищити ворога, а для того, щоб його знищити, треба залишатися живими. Тому ось така відповідь про найкращий, як на мене. Знову ж таки, кожен хвалить своє. І піхота круто, і танкісти круто, але я буду хвалити своє. Безпілотники – це круто. І ще один раціональний аргумент, чому варто зараз іти до війська. Чому варто це робити саме зараз, а не чекати. Є дуже велика кількість людей, яка, починаючи з першого дня російської агресії, підтримує якісь підрозділи. Є люди, які підтримують підрозділ Тера. Роблять це 2 роки. Я їм дуже вдячний. Знаєте, завжди користуючись нагодою, кажуть, друзі, дякую, без вас ми би не впорались, і все те, що ми набили, це ми набили разом з вами. Продовжуйте. От є такі підрозділи. Ви, наприклад, їм допомагаєте. І абсолютно логічна думка, абсолютно раціонально думати, що якщо раптом вас призовуть, або так станеться, що вже доведеться йти, то ви підете саме до них. Бо це ваші друзі, це люди, яких ви підтримували, з якими ви були хоч не особисто, але ресурсами. І, звичайно, такі люди вас приймуть. Як ми приймаємо всіх тих, хто нас підтримував, і ці люди стають абсолютно рівноправними членами нашої команди, якими вони є і зараз по факту, але в тилу. А тепер подивимося на перспективи нового закону про мобілізацію. Кажуть, 36 місяців. Для нас 36 місяців закінчиться через рік. Тобто через рік нас будуть демобілізовувати. Подумайте, якщо той підрозділ, в який ви інвестували, який ви підтримували, якщо той підрозділ демобілізується і вас мобілізують після цього, то вам доведеться йти, знаєте, в невідомість. Ви не будете знати до кого, бо ті люди будуть демобілізовані. Насправді в кожного, знову ж таки, кажу, як є, в кожного є свій ресурс. Особисто я, якщо у мене буде можливість демобілізуватися, я демобілізуюся. Можливо, через певний час, місяць-два відпочину і прийму рішення мобілізуватися знову і йти далі, але певну паузу я візьму по-любому, тому що 3 роки воювати, скажу вам чесно, це не є так просто, як здається. Тому ще отакий один аргумент на тему, чому прямо зараз. І так от ви дивитесь, з кожним місяцем
Пройде 2 місяці. 10 місяців лишилося. 10 місяців, з яким ці люди будуть з вами, вони будуть передавати вам бойовий досвід, навчати вас, інтегрувати вас в систему, а цим самим, в першу чергу, збільшувати ваші шанси на виживання. Тому я всім раджу мислити прагматично. Війна, повторюю, штука серйозна, можна і загинути, а можна і перемогти. Мисліть прагматично, аналізуйте і приймайте зважені рішення. Принаймні зараз, мені видається, зваженим рішенням, що мобілізуватися потрібно самостійно. І вибирати той шлях, по якому ви підете. Більш раціональний, більш безпечний, більш ефективний. Гаразд, друзі. Тоді переходимо до третього блоку запитань. Це ті запитання, які ви поставили під минулим відео про мобілізацію. Я з них виділив 3 основні. Те, про що питали найбільше, і те, що мені самому здалося таким найцікавішим для того, щоб з вами поділитися. Я гадаю, що краще за все, щоб на ці запитання відповідав не я, а командир батальйону безпілотників 3-ї окремої штурмової бригади, та людина, яка безпосередньо буде вами командувати, коли ви до нас попадете, ну і, відповідно, несе за ці слова відповідальність. Вадим Борисович Мазєвич, командир батальйону безпілотників 3-ї окремої штурмової бригади. Так, доброго дня. Так, які питання? Ну, поїхали, давайте з першого. Люди цікавляться, якщо вони прийдуть до рекрутного центру 3-ї окремої штурмової бригади і захочуть добровільно бути дроністом у вашому батальйоні, чи потраплять вони у ваш батальйон, чи є якийсь ризик, що їх відправлять в інший батальйон або на якусь іншу функцію? Я зрозумів питання. Хотів би зауважити, що проходячи процедуру прийому, ви проходите через рекрутинговий центр. Перш за все, ви проходите підготовку в самому центрі підготовки 3-ї ОШБ. Після чого ви проходите співбесіду і попадаєте до нас, якщо ви маєте велике бажання стати оператором безпілотної техніки. Хотів би зауважити, що для нас саме головне 3 речі. Перше – це високомотивовані люди, які готові працювати і готові знищувати ворога. Друге – це гарно підготовлені особистості, не просто люди, а особистості, які мають сильні і амбітні цілі стосовно навчання і роботи. І третє – це бажання працювати в команді. У нас досить хороша команда, крута. Якщо ви спостерігаєте за нею вже не перший рік, то ви знаєте про це. Дійсно, безпілотники – це командний вид спорту, і особисті якості важливі, але ще дуже важлива взаємодія. А що там, власне, з відбором в 3-ю окрему штурмову? Там щось складне, треба 200 разів підтягнутися чи пробігти 10 тисяч кілометрів. Як там взагалі пройти реально? Так, хороше питання. Я, як людина, яка служила в інших підрозділах, скажу, що це цілковито підйомна програма, і вона складена саме військовими з бойовим досвідом. Оце саме головне. 3-я ОШБ – це команда профі, повірте мені. Коротше, це не проблема. Можна. Да, тому це не проблема. Зрозуміло. Тоді перейдемо до другого запитання. Людей цікавить, як у нас ставляться до добровольців. Тому що є різні думки, наприклад, що в ТЦК байдуже ти доброволець, чи тебе десь спіймали на кордоні переодягненого в жінку, або витягли з якоїсь там схрону, з автівки під двигуном. Особисто від себе скажу, що для мене є різниця. І в 3-й окремій штурмовій бригаді є різниця. Питання, чи є різниця в вашому підрозділі в батальйоні безпілотників в 3-й окремій штурмовій бригаді? Дякую. Оскільки я сам доброволець, з перших годин, можна сказати, пішов самостійно, я дуже гарно ставлюся особисто до добровольців. Добровольці – це мотивовані люди з гарно поставленою ціллю, розумінням того, що вони хочуть. І що вони хочуть в першу чергу від бойового підрозділу, від армії і від служби взагалі. Хотів би зауважити, що ми до всіх гарно ставимося, до того, хто хоче виконувати завдання, які пов'язані з обороною держави. Ми до всіх гарно ставимося. Але добровольців ми теж дуже-дуже, як кажуть, любимо. Бо добровольці – це основна зараз сила, яка воює. Безумовно. Я доброволець, Вадим доброволець, таксист доброволець, Тор доброволець, Жора доброволець. І, самі розумієте, що відношення як до самих себе. Гаразд. І третє, останнє питання, дуже лаконічне. Людей на фарш запустите? Це цікаве дуже питання. Я не знаю, що за передумови цьому
питанню виникали. Взагалі-то це більше до наших запоребрикових, ну, скажімо, не друзів, які для них це повсякденне життя. Навіщо? Ми готуємо людей, ми не вкладаємо сили, гроші, ми вкладаємо в їхнє навчання душу, робимо з них високопрофесійних, скажімо так, юнітів. І на фарш, ну, це нелогічно, нерозуміло. І для мене це в більшості випадків говорить про низьку якість самого командування людей, які про таке навіть задумують. Хотів би зауважити, що я сам лікар, я завжди людина орієнтований в своїх наказах. О, то у вас ще можна і здоров'я покращити. Ну, теж така собі, скажімо так, річ. У нас дуже добра, до речі, медична служба в бригаді і патронатна служба. Тому я думаю, що це не проблема. Теж. Чудово, Вадиме, дякую. Я гадаю, що відповіді є вичерпні. І головне, що людина, яка дала відповіді на це запитання, дійсно відповідає за те, як це буде відбуватися безпосередньо в батальйоні безпілотників у 3-й окремій штурмовій бригаді. Дякую вам дуже. Дякую, Миколай.